он защитник Мариуполя, морпех 36-й бригады. Вот это 23-го будет день морской пехоты. К сожалению, он в плену. Про видачу гуманітарної допомоги тут дізналась від знайомої, говорить Ганна. Її чоловік, військовослужбовець, нині має статус зниклого безвісти. Це перший раз я про таке узнала. Просто я перший раз я такого ще раніше не було. А так, як гуманітарки, як кругом отримуємо, а це по-воєнному це перший раз. Безвісно допомагає, тому що жити зарплату з трьома дітьми, більше нічого немає, така місця. Палочка, виручалочка хороша. Гуманітарну допомогу на території храму Захарія та Єлизавети видали вперше, говорить волонтер благодійного фонду «Збережемо Україну, відродимо духовність» Іван Лотков. На території храму відкритий пункт видачі, тому що ми являємося парафіянами і будемо продовжувати допомагати незахищеним верствам населення. Поки що буде відпрацьовуватися механізм видачі, будуть робитися списки. Як кажуть, легка біда почала, тільки почала. Будемо просити, робити, допомагати. Люди це будуть бачити, оцінювати, будуть приходити. Зараз будуть храм щодня відкритий, тут йдуть, будуть молебні йти. Храм буде відкритий, свічки можна приходити ставити, будуть гуманітарно роздаватися допомога людям. Я думаю, всі разом ми щось можемо корисне зробити. Допомогу доставили та роздали 4 організації – волонтери ЮА, коридор ЮА, Let's Do It Ukraine та благодійний фонд «Збережемо Україну, відродимо духовність». Сьогодні ми відкриваємо пункт видачі допомоги. І сьогодні у нас видача допомоги для окремих категорій – це сім'ї загиблих, військовополонених та тих, хто безвісти зник. Що сьогодні отримують люди? Люди сьогодні отримують продуктові набори і засоби гігієни, і сімейний набір. Протягом 2 годин волонтери роздали понад 100 продуктових наборів та гігієнічних коробок. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.